Осінь, золота пора. Після дощу наступають теплі сонячні дні. Саме в цей час з'являються і перші гриби, серед яких якістівні, так і отруйні. Згадаємо декілька правил, аби після вживання улюбленої страви не опинитися на лікарняному ліжку. Гриби, вони на 95% складаються із води. Коли ми їх збираємо, слід пам'ятати, що більше доби ми їх не можемо зберігати. Зберігати треба до 24 годин при температурі не більше 10 градусів. Як правило, найчастіше люди можуть отруїтися від вживання мухоморів, несправжніх опеньок, адже вони містять токсини блідої поганки. Тому, якщо ви при збиранні або при купівлі грибів маєте сумніви стосовно того, що вони їстівні, то краще цього не робити. Симптоматика при отруєнні грибами – блювота, тошнота, рвота, болі в епігастральній області, розлади шлунково-кишкового тракту, коли токсини грибів отруйних попадають до шлунково-кишкового тракту, вони смоктуються через епітелій і порушуються розлади, це діарея там наблюдається. Крім того, бувають випадки, що у хворого можуть з'явитися зорові та слухові галюцинації, конвульсії та навіть марення. Перші ознаки отруєння можуть появитися вже через 20-30 хвилин, іноді через кілька годин. Якщо вчасно не отримати медичну допомогу, токсини почнуть уражувати внутрішні органи та центральну нервову систему. Які профілактичні міри при отруєнні грибами? Не збирати гриби, які ми не знаємо. Не давати куштувати дітям гриби на смак. Коли ми варимо гриби, ми варимо до чистої води гриби, і коли вже вони осідають на невеликому вогні до однієї години. Коли вони вже осідають і вода прозора, ми пінку знімаємо, тоді ми можемо їх куштувати. Всі залишки грибів ми не викидаємо, а залишаємо. Це нам допоможе вияснити, яким токсином отравилися. Світлану ще змалечку навчали, як правильно збирати гриби, розрізняти їх, які їстівні, які не можна вживати. Та жінка зазначає, що нещодавно вирішила поїхати до лісу, згадати дитинство і зібрати урожай. Але коли побачила їх, виникли сумніви. Ви знаєте, я ужаснулась. Гриби настільки мутували, що вони схожі. І я плюнула на це діло. Я сказала, я не хочу грибів. Тому що всі гриби схожі. От не розумієш, який гриб сорвати. Якщо люди не виросли на цьому, я би не ризикувала. Лучше використовувати тепличний гриб, екологічно чистий, і кушати спокійно. Навіть діти, у мене діти маленькі, кушають з дитинства, і ні разу у нас не було ніякого отравлення. Що ж робити, якщо ви все ж таки з'їли отруєні гриби? По-перше, промити шлунок. Після чого дати хворому сорбенти і проносне та відновити втрату рідини. Та, звичайно, слід звернутися по допомогу фахівців. Пам'ятайте, ці елементарні правила, вони допоможуть зберегти ваше здоров'я. Так ти ж говориш, що я від закупки прийшла. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Писаребія ТВ.